Асаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Вітаємо вас в нашій студії, на нашій передачі «Знайомтесь з ісламом». І сьогодні з нами шейх Андрій. Асаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Алейкум ассалам ва рахматуллахі ва баракатуху. І ми продовжуємо нашу рубрику щодо хадісів. І сьогодні у нас другий хадіс про неприпустимість нововведень. Повідомляється, що мати правовірних, Ом Абдуллах Аїша, хай буде вдоволений нею Аллах, сказала. Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав: якщо хтось внесе в цю нашу справу щось нове, що її не стосується, то це буде відкинуто. В іншій версії цього хадісу сказано: справи тієї людини, яка зробить щось, на що не було нашої вказівки, буде відкинуто. Саме так. Асаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату, любі друзі. Сьогодні ми трошки порозмовляємо щодо другого хадісу. Він стосується неприпустимості нововведень. Нововведення в ісламі називається арабським словом бідаа. Бідаа арабською мовою це означає щось взагалі нове. Але коли йдеться про релігійне нововведення, то саме воно є забороненим. Не є забороненим користуватись мобільним телефоном, або ноутбуками, або автомобілем, але є забороненим щось додавати до релігії іслам, яка вже є завершеною, сталою, ідеальною, і вже нічого після того, як посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, вже помер, нічого вже ми не зможемо ані додати, ані забрати із ісламу. Саме про це йдеться в цьому хадісі. По-перше, хотілося б згадати, що це є великим правилом ісламу. Насправді, це правило, воно, можна сказати, зберігає іслам з волі Всевишнього і не дає йому перетворитися на якусь іншу релігію, як сталося і зі всіма іншими релігіями. Давайте подивимось, з чим приходили пророки та посланці, та як сьогодні живуть послідовники цих пророків. Скільки є помилок у вченні, скільки є взагалі речей, які із реальністю жодним чином вони не поєднуються. То щоб такого не сталося з ісламом, саме для цього посланець Аллаха, мир йому, заповів нам це дуже важливе правило, що ми не можемо щось додавати в релігії Всевишнього Аллаха. Зокрема, це стосується сфери поклоніння. Наприклад, хтось може сказати: чому вранішня молитва 2 ракати? Давайте зробимо її 3 ракати, це ж краще, це більше поклоніння. Або 4 ракати, це ще краще. Ні, ми так не можемо зробити, тому що посланець Аллаха переказав нам від Всевишнього. А Всевишній йому розповів про обов'язковість молитви на небі. Навіть не на землі, а на небі, під час його піднесення. Коли посланець Аллаха, мир йому, піднісся з волі Аллаха на 7-е небо. Саме там була приписана молитва. І ми не можемо щось додати або відняти від форми звершення цієї молитви. І це стосується, це правило, воно входить до всіх, без винятку, тем поклоніння. Так. Можна сказати, що цей хадіс є як тлумачення слів Аллаха: сьогодні я звершив для вас вашу релігію і узаконив для вас її як іслам, як релігію. Так? Саме так. Тобто саме це, так. Можна сказати, це як доповнення до цих слів Всевишнього Аллаха. Добре, а як щодо того, що, наприклад, в ранньому ісламі не було таких речей, як мінарет або молитовна ковдра, тобто це не або чотки, так? Угу, тобто так. Це не є тоді, тобто це також треба вважати як нововведення і від цього треба відсторонитися, чи це як з цим бути? Те, що ти згадав, є швидше, воно не стосується самої основи поклоніння або її форми, а це стосується якихось засобів, які допомагають нам звершити поклоніння. Наприклад, основа азану, заклику до молитви, вона була, що за часів пророка Мухаммада, мир йому, що за наших часів. Але гучність голосу, вона змінилася завдяки цим гучномовцям, мікрофону,
та якимось рупором, через які це транслюється. Тобто сама форма азану, вона не змінилася. Самі слова, так. Самі слова залишились такими самими. Слушність їх використання, тобто після настання часу молитви, вона залишилась такою самою. Але форма самих засобів, вона може змінюватись. Тобто це не стосується засобів, які не стосуються основи поклоніння. Добре, але таке от питання. В Йорданії кожна мечеть не робить азан. Я коли там був, там вони вмикають радіо, і я так розумію, що я не знаю, чи це запис, чи це один муаззін, і він робить азан для всіх мечетей одночасно. Ага. Як це бачите? Це так можна робити? Слід згадати, що азан – це є поклоніння, і за його звершення Аллах обіцяв винагороду людини, яка це робить. І, звичайно, це не відповідає прямому шляху пророка Мухаммада, мир йому, тому що він закликав нас, якщо навіть у нас багато мечеті, багато людей, якщо є змога, робити азан. Якщо немає змоги, то в цій місцевості люди не звершують азан, або звершує одна людина, один муаззін. Угу. Тобто я не вважаю, що ця справа, вона відповідає прямому керівництву посланця Аллаха, мир йому та благословення. Добре, можна віднести до нововведення. Тобто це можна віднести через те, що не всі люди можуть робити це поклоніння. Ні, чому? Вони можуть. Вони мають змогу це робити, але там через лінощі або через... Ні, там заборонено. Ти не можеш там зробити азан. Ну, тоді люди, вони виконують релігію Аллаха так, як вони можуть це робити. Угу. То буде відповідальність на тих людях, які забороняють азан, а ті, які це роблять, може, у них і не буде відповідальності перед Всевишнім Аллахом. Ще два моменти хотіла б зазначити. Перше – це чому люди, взагалі, мусульмани, вносять якісь нововведення до ісламу. Угу. Зазвичай це добрий намір. Вони не хочуть змінити релігію Аллаха, а вони не хочуть якось сказати, що релігія неповноцінна. Ні. Вони хочуть як краще, а виходить як завжди. То це підґрунтя для цього, це є невігластво, аль-джагль. Тобто невігластво, воно буває двох видів. Або невігластво звичайне, або невігластво складове, як то його називають вчені ісламу. Звичайне – це коли людина, вона знає, що вона не знає. Тобто людина каже, наприклад, я не вмію читати Коран, навчіть мене. Це звичайне невігластво. І за це людина, звичайно, вона нестиме якусь певну відповідальність. Але не таку, як за другий вид невігластва. Тобто за складове невігластво, коли людина, вона не знає, але вона вважає, що вона знає. Людина не вміє читати Коран і не приходить до тих, хто її може навчити Корану. Але читає так, як вона вважає за правильне. А насправді вона помиляється. Це називається складове невігластво. І за це невігластво людина відповідатиме перед Всевишнім. Це лише приклад. І можна навести дуже багато прикладів того, як мусульмани, вони бажають як краще, виходять як завжди. Тому моя порада особиста для себе, по-перше, і по-друге, всім вам, любі мусульмани, щоб ви навчалися, отримували якихось мінімальних знань щодо вашої релігії, та не соромились задавати питання. За те, що ви спитаєте, не буде жодного гріха. Навпаки, якщо ви не спитаєте, може бути гріх. Взагалі, щодо нововведення, я так розумію, що люди, які хочуть сказати, що ось це поклоніння, за нього буде винагорода, але його немає, тобто воно не узаконене, тобто його немає ні в Корані, ні в Сунні, вони таким чином кажуть, що або пророк, мир йому та благословення Аллаха, був брехуном, через чому? Тому що, значить, він знав якесь поклоніння і не сказав, і не доніс його людям. Або він був поганим посланцем, тому що він не всю релігію довів до людей. Тобто можна так якось, таким чином, така логіка, я так це розумію насправді. Я вважаю, що звинувачувати в цьому людей, простих людей, ми не можемо, але звернути їх увагу на це ми мусимо. Угу. Тобто, звичайно, людина, коли робить якесь нововведення, зазвичай ми не беремо до уваги якихось там керманичів нововведень, які зазвичай знають і роблять це через якісь меркантильні інтереси,
чи через своє становище, щоб його зберігти. Звичайно ж, ми не можемо звинуватити простих мусульман в тому, що вони роблять ці нововведення через те, що якось хочуть принизити релігію іслам. Ні. Але ми мусимо звернути їх увагу на те, що вони своїми діями неопосередковано натякають на те, що посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, не довів свою релігію до кінця. Або про щось не сказав нам. Це дуже важливо. І ті, хто роблять нововведення, вони мусять про це поміркувати та зупинитись та обмежитись тими положеннями поклоніння, які згадуються в Корані та в Сунні. Згоден. Ще одне питання, що оце, коли я читав цей хадіс, то написано в іншій версії хадісу. І вони ж обидві достовірні. Саме так. Існує таке поняття, як рівая, тобто версія хадісу. Наприклад, один вчений за певним ланцюжком дослідив певний хадіс. І в нього є певна форма слів у цього хадісу. Наприклад, Аль-Бухарі навів цей хадіс з першою версією. Муслім дослідив свій незалежний ланцюжок до посланця Аллаха, мир йому, і за цим ланцюжком цей хадіс мав трошки інший смисл. І в цьому немає жодних протиріч, тому що посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, міг сказати такий самий хадіс в декількох різних ситуаціях різними словами. Вони лише доповнюють один одного. Тобто, якщо Коран – це саме слово Аллаха, і вони незмінні, і вони завжди от однакові для всіх, то хадіс він іноді буває як за змістом. Я так звичайно. Кажу. І навіть можна переказувати хадіси за смислом, угу. За змістом. Чого не можна робити з Кораном. Коран слід згадувати сам аят арабською, а потім приблизний його смисл іншими мовами. Так. Чудово. Тоді ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На цьому ми закінчуємо. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.